Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні четвер, 24 листопада. І спочатку коротко основні теми випуску. Два місяці під вартою або 360 тисяч гривень застави. Сьогодні Центральний суд Миколаєва виніс таке рішення у справі водія бензовозу, який спричинив жахливу ДТП. Контейнери для сміття під вікнами багатоповерхівки. Місцеві мешканці протестують. Новини спорту. Миколаївські журналісти змагалися на водних доріжках. Миколаївські студенти відмовилися дивитися фільм про Донбас та повідомили про це в СБУ. Студентів запрошували на дискусію з приводу презумпції правоти поліцейського. Натомість показали фільм, який запідозрили у сепаратизмі. Розгорівся скандал в Національному університеті імені Василя Сухомлинського навколо фільму про Донбас. Його показували у рамках фестивалю «DocuDays.ua». Студенти не захотіли його дивитися до кінця, запідозривши у сепаратизмі. У нас, здається, тема зараз презумпція правоти поліцейського. А до якого, яким саме чином ця демонстрація відноситься до нашої сьогоднішньої теми? Організатор фестивалю, голова громадської жіночої організації «Дана» Олена Кабашна у Фейсбуці написала, що фільм українських режисерів, ті, хто прийшов до влади, сухомлинці студенти сприйняли як пропаганду подій на Донбасі. Далі цитую. «Фільм хронікально-документальний, висвітлює докладно події весни-літа 2014 року, був запідозрений у сепаратизмі. Фільм детально висвітлював ситуацію на Донбасі», – коментує Кобашна. Представник прес-центру університету Юлія Подчебут повідомила, що фільм показувати абсолютно некоректно, тим більше, що 21-22 листопада в Україні відзначався День гідності і свободи. Вполне адекватно. Человек, у которого есть критическое мышление, он поймет. Но... Слово, увеску. Варто додати, що на показі фільму були присутні депутат обласної ради Максим Нівєнчений, а також депутати міської ради від «Опоблоку» Артем Грозов та Павло Зоткін. Після інциденту сайт «Южний фронт» одразу опублікував новину про причетність депутатів до показу фільму. Зауважимо, що студентів запрошували безпосередньо на дискусію щодо презумпції правоти поліцейського. Жодної інформації про показ фільму про Донбас їм не повідомляли. Дивитися його та взяти участь у дискусії залишилося близько третини студентів. Нині Служба безпеки України у Миколаївській області розглядає цей інцидент. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаїв. Тим часом у Свято-Троїцькому храмі Київського патріархату в Одесі відбулося вручення нагород представникам військово-цивільного співробітництва оперативного командування «Південь», які відновлювали зруйнований Донбас та допомагали місцевому населенню. За жертовність та любов до України такими медалями нагородили українських військовослужбовців у День гідності та свободи у Свято-Троїцькому храмі Київського патріархату в Одесі. Серед тих, хто сприяв відновленню зруйнованої інфраструктури на Донбасі і допомагав місцевому населенню, були представники військово-цивільного співробітництва оперативного командування «Південь». Самое главное – это мир над головой. Если будет все мирно, в 45-м году было не меньше. Была уничтожена вся Украина и ее восстановили. Я считаю, что это тоже не проблема восстановить. Главное – навести порядок в нашей стране. У Свято-Троїцькому храмі зібралися рідні та прихожани, щоб привітати армійців. Самі герої кажуть, що святкувати будуть тільки після нашої повної перемоги. В цей святковий день ми дуже раді, що нас не забувають, нагороджують. І хотілося б відмітити, що ця нагорода є не тільки для нас, але й для усіх побратимів, які на даний час виконують свої функціональні обов'язки і завдання за призначенням в зоні проведення антитерористичної операції. Саме краща нагорода в даний час – це чисте небо над землею та спокій у всій державі. І щоб всі хлопці повернулися додому живі та здорові. Священники Київського патріархату теж не раз бували у зоні АТО. Переконані, що мужності нашим героям не бракує. Я не тільки в сьогоднішній праздничний день хочу поздоровити і їм побажати, в кожен день хочу побажати їм
нашим солдатам, нашим воїнам, нашим волонтерам, нашій Україні перемоги. Перемоги над всяким ворогом і супротивником. І з цією перемогою всім живим повернутися додому. І далі про події на сході країни. Продовжуються обстріли. І далі про це розкаже у прямій мові речника ТАО Леонід Матюхін. Минулої доби наші позиції були обстріляні 48 разів. Російсько-окупаційний контингент інтенсивно веде вогонь з забороненого мінськими домовленостями озброєння. Минулої доби з мінометів, гранатометів окупанти вели вогонь по Мар'їнці, Широкиному, Гнутовому, Водяному, Красногорівці і Талаківці. По Новотроїцькому, Мар'їнці та Павлополю вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку стріляли по наших позиціях в районі Авдіївки, Зайцево та Луганського зі 120 та 82 мм мінометів, БМП, гранатометів та стрілецької зброї. З тих же видів озброєння окупанти вели вогонь в напрямку Новозванівки, Новоолександрівки, Кримського та Троїцького, що на Луганщині. По Новоолександрівці також стріляв снайпер. Донорами стали курсанти Одеської військової академії. За власну ініціативу юнаки здали кров для бійців, які зазнали поранень у зоні АТО та знаходяться на лікуванні у військовому шпиталі. «Врятуй людське життя» – під такою назвою в Одесі пройшла благодійна акція донорства. На 20 літрів поповнилися запаси обласної станції переливання крові. Цього дня донорами стали курсанти військової академії. За власною ініціативою юнаки здали кров для бійців, які зазнали поранень у зоні АТО та знаходяться на лікуванні у військовому шпиталі. Акции эти очень важны для нас, потому что это позволяет не только помочь раненым бойцам, которые находятся на лечении в госпитале, но и другим лечебным учреждениям, потому что потребность донорской крови всегда очень высокая. Есть родильные дома, которые тоже всегда нуждаются, детские лечебные учреждения, поэтому мы эти акции очень приветствуем, ждем их, всегда с готовностью откликаемся на них. Донорство стало доброю традицією майбутніх офіцерів. Деякі курсанти вже брали участь у подібних заходах, але є ті, для кого це вперше. Я не жалкую, що прийшов, перший раз здав кров, подивився, як це. Сподіваюсь, моя кров комусь допоможе. Самопочуття після здачі хороше, чуть жар кидає, але привично. Ну, вже не перший раз, тому не страшно. Бути чи не бути безвізовому режиму для України з країнами Європейського Союзу – це та багато інших актуальних питань обговорили під час 18-го саміту «Україна-ЄС», який відкрився сьогодні у Брюсселі. В рамках саміту президент України Петро Порошенко зустрінеться з президентом Європейської ради Дональдом Туском і головою Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером. На зустрічі обговорюватимуть позицію Києва щодо обраного президента США Дональда Трампа та допомогу Западу у протидії агресії Кремля. Планується обговорити також антикорупційні заходи, які необхідно вжити для схвалення безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом. Очікується, що на саміті Україна-Євросоюз підпишуть 4 документи – низку угод у сфері енергетики, боротьби з корупцією, співробітництва з Європолом та щодо подальшої підтримки ЄС спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. 2 місяці під вартою або 360 тисяч гривень застави. Таке рішення виніс суд в справі Анатолія Семенюка, водія бензовозу, в ДТП з яким 22 листопада загинуло троє військовослужбовців, а від отриманих травм в результаті в лікарні помер четвертий. Водій автоцистерни «Сканія» Анатолій Семенюк є підозрюваним в скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. В ході засідання Центрального районного суду в особі судді Івана Дірка слідчий в погодженні з прокурором просили застосувати запобіжний захід у вигляді тримання підозрюваного під вартою строком на 60 діб без права внесення застави. Сам Семенюк своєї провини не заперечує та кається. Це перша його дорожньо-транспортна пригода майже за 20 років водійського стажу. Я був до останнього, намагався спасти їх, ми витягували все це. Я сожалею, да, случилось так. Я ніколи не думав, що зі мною може таке произойти, понимаете? Ну, я не знаю навіть, як я з цим людьми буду далі жити. Ну, случилось. Я ніколи не мог подумати, що зі мною може таке. Я з 87-го року за рулем. У мене перше ДТП.
Вислухавши сторони, суд виніс рішення, яким обрав запобіжний захід у вигляді утримання підозрюваного під вартою на термін 60 діб з можливістю внесення застави в сумі 360 тисяч гривень. Брата Семенюка Анатолія Сіловича, 25.3.67 року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 21.01.2017 року включно. Звільнити Семенюк з під варти в разі внесення застави у сумі 360 тисяч гривень. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А в Очаківському міськрайонному суді триває розгляд справи стосовно подружжя переселенців з Донецька, яких звинуватили в шахрайстві, підробці документів та заволодінні бюджетними коштами. Подружжя колодяжних було змушене покинути рідний Донецьк через те, що їх житловий будинок розбомбили. Він знаходився неподалік сумнозвісного аеропорту. Сім'я вирішила зупинитися саме в Очакові не просто так. Після того, як дом мене Донецьк розбомбили, я по Україні переселяюся, залишився в Очакові, за того, що, оскільки у мене легкий, тут воздух хороший, клімат хороший. Згідно з постановою Кабміну, переселенці мають право на отримання щомісячної адресної допомоги як особи, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення АТО, для компенсації витрат на проживання, в тому числі на покриття житлово-комунальних послуг. І потихоньку почав відстраювати не квартири з правом, щоб викупа і відстраювати. Оказалось, що допомогу, яку я отримав на жилье, я тепер получал незаконно все. А деньги эти я пускал на стройку дома и оплату за, ну, за съем жилья. Тобто орендодавець запропонував офіційно придбати його будівлю в розстрочку за посильні для подружжя кошти з виплатами на невизначений строк. Граждане колодяжные, они у нас стоят на учете как внутрішнє переміщення особи и получали соответствующую помощь. Согласно законодательству, при приобретении жилья они должны были сообщить об этом в управлении для того, чтобы помощь была прекращена. Ими этого не было сделано. И государству таким образом был нанесен ущерб в размере определенной суммы, которую мы сейчас хотим, чтобы эти граждане компенсировали. Згідно постанови, повідомити про придбання житлової нерухомості внутрішньо переміщені особи мають протягом 3 днів. Але чи всім переселенцям це відомо? Нам ніхто, я теж чесно вам говорю, клянусь, що ми це постановлення побачили, і от цей 3-денний срок, я, розумієте, я опішила. До речі, у Донецьку голова сім'ї майже все життя пропрацював шахтарем, а його дружина в Донецькому аеропорті. Свою вину вчинення цих злочинів мої підзахисні не визнають, а та показують, що вказані злочини вони не вчиняли. В теперішній час триває досудове слідство, будуть встановлені судом всі обставини справи, і я сподіваюся, що буде прийнято законне рішення по цій справі. В теперішній час якісь висновки робити ще передчасно. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Бажаєте жити зі смітником? Ні, але ми вас не чуємо. Так, вчора вирішили представники невідомого підприємства, яке намагалося встановити контейнери для сміття під вікнами жителів одного з миколаївських будинків. Саме тут, по документам, має стояти контейнера для сміття. Проте влада рішила інакше. Люди, які мешкають в багатоповерхівці за адресою Морохідна 9, 4 під'їзд, мали дихати нечистотами. Адже так вирішили відповідні служби і встановили контейнери для сміття прямісінько під їх вікнами. Ніждано, нігадано, на ніч глядя, приїхала бригада, встановлюють мусорні контейнери, площадку для мусорних контейнерів. Ну от, раз, два, три. 8 метрів від дому. Ну, нікого не спросив, не согласував нічого. І не хочуть, ніхто з нами розмовляє. Ну, можна вирішити з людьми, можна поговорити, знайти якийсь компроміс, але ніхто не хоче цим займатися. Зрозуміло, що зі сміттям з'являться бруд та смердючість. Та головна проблема полягає у тому, що контейнери планують розташувати на дитячому майданчику. Місцеві жителі кажуть, що за документами встановлене інше місце. Проте чомусь робітники наполягають, що всі контейнери мають знаходитись саме тут. Обратились посмотреть на план, на плані чітко, ясно, нічого не виявлено. Непонятно нічого. На 2 квадратних сантиметрах розпечатан план
с метражом. То есть нормы в любом случае там не содержаны. Единственное, что мы хотим, чтобы возле нашего подъезда наш мусорник стоял и так далее. Потому что ну, сколько можно терпеть, у нас маленькие дети растут, сколько можно вот это вот мусор дышать. Люди вже звертались по допомогу до відповідних інстанцій. Проте їх запити ігнорують, мовляв, розбирайтесь самі. До речі, робота зі встановлення тривала до тієї хвилини, як працівники почули про приїзд ЗМІ. Швидко згорнули інструменти та пішли. Залишився тільки підрядник. Підрядник по роботам відклонився від будь-яких запитань та просто віддав документ та пішов. Мешканці будинку не збираються миритися з ситуацією, тому викликали слідчо-оперативну групу. А отже, питання залишається відкритим. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївській обласній бібліотеці імені Олексія Гмирьова за круглим столом обговорили проблему гендерного насилля в суспільстві. Представники різних громадських організацій та державних установ вирішували, як боротися із розповсюдженим явищем та як його попереджувати. Насильство не знає ані державних кордонів, ані вікових обмежень, ані статевої приналежності. За статистикою, в кожній третій українській сім'ї мінімум один з її членів потерпає від насилля. Зазвичай основною причиною цього стає оковита, а піддаються тортурам частіше за все саме жінки. На базі обласної наукової бібліотеки вже протягом 15 років діє обласний гендерний центр, в рамках якого проходять щоквартально заходи, приурочені саме до питань гендера стосується. І сьогоднішня наша зустріч запланована у формі публічних дебатів на тему гендерне насильство та шляхи його подолання. Гендерне насильство – це насильницькі дії по відношенню до представників протилежної статі з метою підтвердження або демонстрації своєї статевої переваги. У сучасному суспільстві гендерна нерівність передбачає перевагу чоловіків над жінками, які в свою чергу виправдовують чоловіків такими словами «б'є – значить любить». Сегодня мы проведем дискуссию, такие открытые дебаты, пообщаемся, что же делается у нас в Николаеве по этому поводу, каким образом наши власти содействуют преодолению насилия над женщинами, что делает общество в этом направлении. Основною проблемою в боротьбі з насиллям в сім'ї є чи то співчуття до своїх родичів-кривдників, чи небажання афішувати домашні негаразди, чи просто нерозуміння людиною того, що над нею знущаються. Адже насильство може бути не тільки фізичним, а й психологічним. Тому в разі протиправних насильницьких дій правоохоронці закликають не зволікати і звертатися до поліції. Якщо підтверджується факт насильства, передає інформацію в орган територіальний, і вже співробітники територіального органу збирають відповідні матеріали і застосовують заходи адміністративного впливу до насильника. Брифінг відбувся в рамках правозахисної акції «16 днів проти насильства», яка триватиме до 10 грудня. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї презентували книгу «Дотик», авторкою якої є Тетяна Чичкалюк. Хто був присутній та як проходив захід, знають наші кореспонденти. На святі зібрались родичі, колеги, друзі. Також був присутній близький друг Тетяни – Аркадій Суров, який зачитав свій вірш. Всі вони прийшли підтримати авторку, адже знають, як довго вона працювала над своєю книгою – про відомого діяча Михайла Кирьякова. Но хочется покачать эту тему. А самое главное, он же был абсолютно юн, молод, 29 лет, и жизнь закончилась у него где? На нашей Ковалевке, вдоль наших берегов. Что он сделал? А сделал огромное множество всего. Он стал членом научных обществ, он создал общество истории и археологии. Легко ли было мне писать? Вы знаете, самая главная задача, которую ставила перед собой, не написать много. Понимаете, вот не написать много, факты и вот свое ощущение. Ще небагато запитань зможе дати відповідь ця книга, одне з яких – звідки у нас з'явилася Катя. Саме Михайло Кирьяков був тим, хто привіз її до нас. Книга, до речі, стала продовженням проєкту «Легендарні імена». Благодаря цьому проєкту ми змогли поповнити школьні бібліотеки.
этот проект позволяет нам дать возможность нашим современникам, молодым людям, знать об истории края, знать о личностях, которые внесли в историю края не только Николаївщини. Саме видання невелике, адже таким його і планували зробити. Розповіли та вмістили все, що тільки знайшли. Про те, чим займався, історію життя та що взагалі зробив вагомого для Миколаєва Кир'яков. Наклад книги складає 300 примірників, які поповнять бібліотеки 75 шкіл Миколаєва. Адже знати свою історію повинен кожен. Прийшов, мабуть, із-за жадності. Жадності к тому, щоб узнати щось нове, щось цікаве. Первое – это позарядиться энергетикой, опять же, энергетикой этого истории, энергетикой этого края и энергетикой как раз вот жажды познания. Проте на цьому активісти не бажають зупинятися, а тому найближчим часом можемо спостерігати вихід нового видання про визначеного діяча Миколаївщини. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Волонтери бувають різні. За останні роки у нас склався певний образ людини, яка допомагає. В першу чергу військовим. І мало хто знає, що у Миколаєві є молодий чоловік, який допомагає птахам. Дмитро Желязко, який цілодобово на зв'язку для тих, хто хоче врятувати покалічених або хворих пернатих. Свого першого птаха Дмитро Желязко підібрав приблизно 8 років тому. Це був грак зі зламаним крилом. Брак досвіду не дав можливості Дмитру вилікувати птаха, який, на жаль, помер. Втім, бажання допомагати пернатим не зникло, і хлопець продовжив їх підбирати. А згодом хворих пташок почали приносити і інші люди. Зараз в мене відсотків, може, 10 тих, кого я знайшов, а всі інші – це звідси, навіть деякі з інших міст. Дмитро каже, що хвора собака або кішка має шанси вижити на вулиці. Птах – ні. Сьогодні у нього близько 60 різних пернатих, як правило, ті, хто мешкає в нашому регіоні. Здебільшого голуби, а є трохи хижаків. І не тільки. Живу вдома декілька лелек, теж там були травмовані, ось так в мене залишилось. От, там, ті, хто, наприклад, вигодований з дуже маленького віку, він зовсім зовні цілий, але він звик до мене, тобто випускати його також не варіант. Це там один грак, є ворон, до речі, був травмований, зламане крило в нього було, його привезли мені з Очакова. У голубів, які потрапляють на лікування до Дмитра Желязка, здебільшого якісь інфекція, зневоднення, слабкість. У ворон найчастіше зламані крила. За роки свого пташиного волонтерства Дмитро навчився успішно їх лікувати. Сам там десь з кимось там десь щось вичитав в інтернеті, десь спілкувався з кимось з лікарів, десь познайомився з кимось з інших міст, там хто також займається лікуванням птахів. От так там потрохи збирав то тут, то там, і так досвід набував таким чином. Дорослі птахи, на відміну від тварин, неохоче заводять дружбу з людиною, пристосовуються до ситуації. Ті, ж кого Дмитро вигодував змалечку, навпаки, спілкуються охоче. Всіх, кого вдалося вилікувати, чоловік відпускає на волю. І, незважаючи на певне непорозуміння з боку рідних, не збирається зупинятись. Адже волонтерство Дмитра перетворилось на захоплення. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Миколаївські журналісти взяли участь у змаганні з водних видів спорту. Подія відбулася в рамках щорічної спартакіади працівників засобів масової інформації. Місцем проведення турніру обрали спортивний комплекс плавальних басейнів «Водолій». Організатором дійства виступила Миколаївська обласна асоціація спортивних журналістів під керівництвом Анатолія Білоножко, який також разом зі своїми співробітниками з Миколаївських новостей брав участь у змаганнях. Цього року вперше в історії журналістських спартакіад відбувся турнір зі стрибків у воду, в якому взяли участь 8 команд. Автором такої ідеї став заслужений тренер України Сергій Гуменюк. Все издания, все телекомпании откликнулись с энтузиазмом провести подобные состязания. Что касается нынешних состязаний спартакиады журналистов, она 17-я по счету и близится она к своему завершению. Мы проводим соревнования по 14 видам спорта. Сегодня мы проводим 11-й и 12-й вид спартакиады. В итоге нам останется еще такой состязание, культовый вид. Наш турнір по баскетболу і соревнування по боулінгу.
У спартакіаді беруть участь представники 16 місцевих ЗМІ. Більшість з них – постійні учасники, серед яких є і майстри, і кандидати у майстри спорту із різних видів. Професіонально я 20 років займався спортом, я майстер спорту міжнародного класу по стрільбі пульовій. Молодці всі організатори цієї спартакіади, все дуже правильно. І спасибо Водолію, що прийняли нас, і тим спортивним базам, які нас приймають. Дуже потрібен позитив, більше соревновань, більше движення, більше життя. Подібні заходи, на думку учасників змагань, є чудовою нагодою відпочити та поспілкуватися із друзями. Не так часто мені виходить попасти в басейн, так, щоб поплавати, а тут ще й соревновання, і плюс поплавати. Взагалі дуже цікаво, дуже класно. Так відвлечься від роботи. По-перше, на спартакіаді можна просто познайомитися з людьми, незалежно від якого віку. Всі дружні, всі дуже привітливі. Спартакіади журналістів, я думаю, цю традицію треба продовжувати. И, допустим, предложить то же самое провести соревнования по прыжкам в воду среди депутатов городского совета. Цьогорічна спартакіада виявилася цікавою, і боротьба між редакціями та телекомпаніями затята. А хто переможе, побачимо вже незабаром. Олена Спірігова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 24 листопада. Я бажаю вам гарного здоров'я та тільки гарних та позитивних новин. До побачення!